Он сейчас живый? Ого, это мой, это булька. Булька. Давай, давай, давай. Булька. Это классно. Всім привіт, друзі! Зараз ми будемо тестити наші лизуни перламутрові і будемо перевіряти, яка між ними різниця. У нас є такі види, дивіться, ось найменший перламутровий лизун. Потім є просто теж круглий, але не перламутровий. Потім є два отаких перламутрових величеньких лизуни. І нарешті останні такі у нас є соплі перламутрові в бочечці. Починаємо? Так, так, починаємо. О, о, що це таке? І будемо їх зліпити і розліпити. Оце дивіться такого кольору, а тут ще ніби як золотий є. Бо вони ніби два однакові. Ой, різні. Ось ще трохи жовтого є. А приклад, це червоний круглий. Давай, розтягуй, розтягуй, розтягуй. Клас! Іху! Це змія. І гарний. А це один великий, зараз його... Ти зліпив. Ага. Ти зліпив, а мені зліпив. Ти ворожа. Ворожа. Це ніби два. Різний, так. А в мене було ворожа. Ну, ворожа. Дай, можна зліпити. Хтось там зліпив. Не прилипло, давай? У мене тесто. Змія. Змія? Це змія. А це голова, давай. О, як змія. Соплі. Ну, соплі. А тут ще блискітки є? Блискітками. Прикольно. Класно тянеться. Красиво. Це така, така. Давай зробимо. Бетон. Бетон? Бетон буде їсти свою жертву. Ще залишились отакі ось бочечці, і круги. Я чую, у мене черга. Давай, ти жовтий, давай. Відкривай. О, мій улюблений кольор. Ой, клас. Я вже відкрив. Я знаю, давай, ми вже відкрив. Він такий, він стекляний. Він навіть на лапки. На лапки, ні? Не зовсім. Ну, це навіть коли липче, чи це? Так, це клас. І вже, о, це бетон. Це такий бетон. Бачиш, ти собі зліпив бетон. О, так. Він скажеш, він більш стекляний, як. Тільки це не спальник. Мене випадки. Дивись. Це змія. А ну, Булька. Він такий гарний і він такий класний на лиш. На липки? Ти зняв, ти сон. Ой, ну, прикольно, це все. Такі холодні. Ну-ка, скажи, що це робити? О, дивіться, лиш. Ого. Клас, Ольвай. Крутяка, це вже класно. Ой, яка булька. Давай, ти зараз зачинай. Давай, ти, давай, ти, давай. Монстр буєте. А мені буде, а мені буде трошки будинку. О, будь ласка, яка.